Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський вперше за кілька тижнів висловився щодо можливості нових перемовин між Україною і Росією на вищому рівні. Український президент підкреслив, що готовий до персональних перемовин із російським президентом Володимиром Путіним щодо закінчення війни, яку Путін розпочав проти України 24 лютого 2022 року. Однак передумовою для таких перемовин, на думку українського президента, має бути виведення російських військ з території, які вони зайняли після початку великого російського вторгнення. Тобто на момент 24 лютого 2022 року. Як на мене, саме в цій тезі Володимира Зеленського і ховається неможливість будь-яких перемовин між українським і російським президентами найближчим часом. Хоча, в принципі, важко собі сьогодні уявити зустріч між Путіним і Зеленським. Для російського президента, звичайно ж, не існує жодних ліній на 24 лютого 2022 року. Володимир Путін продовжує сподіватися на окупацію нових і нових українських регіонів і знищення української державності. Саме такою є мета війни, яку він розпочав проти України зовсім не 24 лютого 2022 року, а ще у 2014 році, коли почалася анексія Криму і коли під час своєї так званої кримської промови Володимир Путін говорив про так звану Новоросію, нагадував учасникам засідання Державної Думи і Ради Федерації про так звані українські території, які були подаровані радянській Україні більшовиками. З часом апетити Володимира Путіна тільки зростали, і російський президент став замислюватися не тільки про те, щоб окупувати східні і південні регіони України, але й про те, щоб окупувати всю українську територію і знищити українську державність. Зараз Путін живе у реальності, де він стане не стільки президентом Російської Федерації, скільки президентом оновленого Радянського Союзу, нової імперії. І що в такій ситуації можна говорити із Володимиром Путіним про ситуацію на 24 лютого 2022 року? Російський президент дозволяє своїм військам залишати українські регіони тільки тоді, коли стає очевидним, що ці війська зазнають поразки і не зможуть виконати те завдання, яке перед ними поставив Путін. Ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що якраз на 24 лютого 2022 року російські війська мали у урочистому марші дійти до української столиці Києва, змінити там владу, вбити українського президента і членів його уряду і створити маріонеткове керівництво на чолі із колишнім українським президентом Віктором Януковичем, а можливо з кимось ще з українських зрадників, які мали виконати будь-які забаганки російського президента. І серед них найголовніше – створити умови для того, щоб кожний український регіон міг приєднатися до Російської Федерації шляхом проголошення себе спочатку якоюсь народною республікою, а згодом проведення референдуму про приєднання до Російської Федерації, так як це вже відбулося в окупованому Путіним Криму. Не випадково під час своєї промови, яка стосувалася початку так званої спеціальної воєнної операції проти України, Володимир Путін говорив про самовизначення народів України, які за його ж власною трактовкою ніколи не існували, бо росіяни і українці – один народ. Тоді де взялися ці народи України? Однак ця фраза про народи України якраз і приховувала план Путіна про проведення низки референдумів на окупованих ним територіях за прикладом Криму і Донбасу. Очевидно, що зараз спостерігачі говорять про новий план Володимира Путіна. Якщо раніше референдум про приєднання так званих народних республік Донбасу до Росії мав відбутися вже у травні цього року, і 9 травня 2022 року Володимир Путін мав повідомити своїм співвітчизникам про приєднання Донбасу до Росії, зараз цей референдум, у зв'язку з тим, що російські війська просто не можуть виконати план Володимира Путіна, відкладається на кілька місяців поспіль. Однак разом із цим в Кремлі сподіваються, що до референдумів на території Донецької і Луганської областей доєднається іще один референдум на території Херсонської області, а може й на території інших регіонів, які сподіваються захопити росіян. Таким чином Київ і Москва живуть у різних дипломатичних реальностях. Володимир Зеленський сподівається, що військові успіхи українських збройних сил
дозволять хоча б вирішити питання про деокупацію тих українських територій, які були захоплені російськими військами після 24 лютого 2022 року. Володимир Путін живе в реальності, де російські війська мають окупувати всю територію Донецької і Луганської областей. Це зараз перша тактична мета російського правителя – провести там референдум про приєднання до Російської Федерації, поставити Путіна і Зеленського і весь цивілізований світ перед фактом того, що Донецька і Луганська області України, як і Автономна Республіка Крим, тепер є частинами Російської Федерації, російська армія будуть захищати ці регіони так, як вона захищала Брянську або Курську область. І, ймовірно, як я вже сказав, до Донецької і Луганської областей може приєднатися також Херсонська область України, яку також хотіли б інкорпорувати до складу Російської Федерації, просто тому, що без окупації Херсонщини важко забезпечити економічне виживання окупованого Криму. А ще є громадська думка, яка, звичайно ж, сприймає насамперед дії українських збройних сил як можливості деокупації всієї української території аж до її міжнародно визнаних кордонів. А ще є позиція Заходу. Керівники західних країн впевнені, що Україна має повністю відновити свою територіальну цілісність, включаючи Донбас і Крим. Про це, зокрема, говорила очільниця британського зовнішньополітичного відомства Ліз Трас, коли окреслювала нові цілі Заходу у протистоянні з путінською Росією. Можна уявити собі, що для Володимира Зеленського повернення Путіна до лінії 24 лютого 2022 року може бути тактичною метою. Однак навіть з цією тактичною метою російський президент не погодиться аж до того моменту, поки стане очевидним, що його збройні сили зазнають нищівної поразки від української армії, що вони не здатні утримати ці регіони, які вони окупували після 2022 року. Єдина можливість залишитися на якихось територіях – це укріпити ці райони, які знаходяться під окупацією Росії після 2014 року, і почати переговірний процес про статус цих регіонів, скажімо, повернутися до Мінських угод. Однак поки що не проглядається навіть натяку на те, що в Кремлі хтось мислить в подібних категоріях. Поки що здається, що російське політичне керівництво якраз налаштоване на продовження війни, і перша людина, якій абсолютно не цікаві будь-які перемовини із Володимиром Зеленським, це сам Володимир Путін, який повірив, що тільки шляхом війни, окупації, знищення української інфраструктури і вигнання українців з їхніх рідних домівок, він досягне своєї омріяної цілі – створення Радянського Союзу під своїм президентством. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає вам розвивати ці проекти, і користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!